Біржа благодійності розпочала унікальний проект, щоб зібрати гроші на операції 20 діткам з хворобами серця. Привернути увагу українців хочуть реаліті-життям українського шоумена, колишнього резидента Comedy Club Україна Максима Лідокола Бахматова. Чоловік на місяць переїхав жити у вітрину магазину на столичному Хрещатику. За його побутом можуть вільно спостерігати перехожі, а декілька камер транслюють все в інтернет у режимі реального часу. Небайдужі українці зможуть перерахувати гроші на сайті Української біржі благодійності на сторінці проекту «Частинка серця». Вітрина магазину – тимчасова домівка для київського ліжко та стіл. Вітрина магазину – тимчасова домівка для київського IT-бізнесмена. За місяць життя в ізоляції чоловік врятує 20 дитячих життів. 36-річний Максим Ледокол Бахматов ще й шоумен. Бути на людях для нього звична справа. Проте такої відповідальної місії у нього ще не було. Цілий місяць Максим житиме у вітрині цього магазину у центрі Києва. За задумом, так чоловік має привернути увагу перехожих до дітей з хворобою серця та зібрати для них мільйон гривень. Взяв собі чуть більше книжок, ніж звичайно. Это тяжелое, что еще, там, косметичка с какими-то необходимыми вещами. Больше ничего не нужно молодому блогеру, чтобы собрать миллион гривен. Їжею Максима забезпечить лише на перший тиждень. Далі має самостійно вигадувати, як прогодуватися. Чоловік впевнений, участь у шоу і для нього виклик. Бо що швидше збере гроші, то скоріше дітей прооперують. Реаліті-шоу організували Українська біржа благодійності, маркетологи магазину та лікарі. Кажуть, вимушені допомагати хворим самостійно, бо держава не компенсує навіть частини вартості кардіоімплантів, необхідних малечі, щоб вижити. З привлеченнями врачей, які роблять операції, вибираються ті дітки, які нуждаються в операції як можна швидше. Якщо за 30 днів буде зібрана сума намного більше, це не значить, що ми просто зупинимо наш проєкт. Ні, це значить, що ми просто допоможемо як можна більшому кількості дітей. Перші зібрані 50 тисяч гривень підуть ось цій дівчинці. У Софійки Решетняк вроджена вада серця. Хвороба прогресує, тож дитині потрібна операція. Стала увеличуватися правая часть сердца, и поэтому, ну как бы, чтобы в дальнейшем дисбаланса не получилось, мы стараемся как можно раньше это все решить. Собирали, старались, ну получалось не больше 3-4 тисяч. У соцмережі Максим вестиме щоденник. Спостерігати за ним можна буде і в інтернеті. А поки дорослі намагаються зібрати рятівні гроші, у 20 маленьких серцях вже б'ється велика надія на довге та яскраве життя. Марина Моїсеєнко, Євген Зозуля, «Факти ICTV».